До Покровського виконкому сьогодні прийшли найкращі юні боксери нашого міста та Мирнограда разом зі своїми тренерами, аби привітати Романа Литвинова та його наставника із черговими успіхами на змаганнях різних рівнів. Ребята, конечно, вы молодцы. Я вот просто второй раз вижу Романа, второй раз мы встречаемся в такой просто замечательной обстановке, да? Ну, мы тебе желаем только самых высоких, таких самых достойных побед. Я надеюсь, что с помощью тренера ты достигнешь вообще, наверное. Прилагаем все усилия. Да? Да. Ну, а это вам небольшие премии за занятые, так сказать. Приємним сюрпризом стало і те, що покровські спортсмени отримали подарунки – професійний спортивний інвентар. Тепер це дасть можливість ще якісніше готуватись до нових змагань. Сьогодні ісполком і управління сім'ї, молодіжі і спорту ми вручаємо вам цей інвентар і дуже сподіваємося, що ви будете достойно нести планку покровського боксу на різних в соревнованиях различного уровня, ну и на чемпионатах мира, может быть, и Олимпиады. Мы с тренерами общались до этого, в чем нуждаются дети, что им не хватает для полноценных тренировок. Вот. И все то, что они просили, мы купили. Там тяжелые перчатки, там 4 пары перчатки с эмблемой Федерации бокса Украины, в общем, в которых можно боксировать на любых соревнованиях в пределах страны. В свою чергу Роман Литвинов зізнається, така увага і визнання колег і тренерів дуже приємна. Тож намагатиметься й надалі досягати гарних результатів і прославляти рідний Покровськ на змаганнях різних рівнів. Я так довго к этому шел. Мне очень нравится. Благодаря тренеру у меня такие успехи. Он все делает для того, чтобы я так боксировал. А ты? Я приложу тоже все усилия, вылажусь на всех тренировках. Стараюсь боксировать достойно, чтобы показать покровский бокс. Наставник Романа, тренер секції боксу Палацу культури шахтоуправління «Покровське» Борис Каримов зазначає, те, що хлопець талановитий та обдарований, помітив одразу ж. І сьогодні Рома впевнено рухається до своєї мети – стати відомим спортсменом. Старається, працює, лідерські замашки у нього присутствують. Він взагалі старається виконати краще інших. Больше тренируется, больше общается с командой, со сборной Украины, со своими ребятами, друзьями. Все ученики на него равняются, вот ждут от него следующих побед. Он старается их не подвести. Так нещодавно вони з Романом у складі збірної України повернулися з чергових міжнародних змагань, які проходили в Івано-Франківській області. У них брали участь кращі спортсмени – Молдови, Грузії, України та Киргизстану. І знову наш Роман став переможцем. Зараз юний боксер посилено готується до чемпіонату області, який пройде у Бахмуті.